Страшні наслідки ДТП на сонячному двоє неповнолітніх дітей стали сиротами. Нагадаю, що аварія, про яку йде мова, сталася 20 січня. Близько сьомої години вечора 39-річний водій Опеля не впорався із керуванням. Машина вилетіла на зустрічну, де зіткнулася із ДЕУ та ЗАЗом на вулиці маршала Малиновського. Подружжя загинуло миттєво. Зараз дітьми опікуються їхні бабуся і дідусь. Середня школа номер 45 де навчається один із них, організувала збір грошей. Якщо вам не байдуже доля малечі, звертайтеся в адміністрацію освітнього закладу або надсилайте кошти за реквізитами, які ви бачите на екранах. Зараз дітям дуже потрібна наша підтримка.